Незалежно від погоди, Сергій Толстіхін щодня колесить велосипедом. Це і задоволення, і, зізнається, найкращий спосіб для пересування. Економічний, зручний. Може, не такий швидкий, але корисний для здоров'я. Щоправда, довелось за рік змінити 4 велосипеди. У мене особисто в 2015 році аж 4 велосипеди вкрали. Тому про методи запобігання крадіжки двоколісного розповідає з власного досвіду. Найкраще – це запобігти крадіжкам можна за допомогою таких дій. По-перше, паркувати велосипед в місті треба до так званих правильних велопарковок, тобто за раму велосипеда, а не за колесо. Бо коли велосипед причіплений за колесо, тоді можна просто колесо тихенько зняти і велосипед забрати. Ну, колесо лишиться. Докупити колесо недорого, а потім продати цілий велосипед. Досі велосипед шукає хмельничанин Віктор Парфенюк. Хоча, зізнається, відразу звернувся з відповідною заявою до поліції. В під'їзді постійно ставив велосипед. Сутра просипаюся, немає. Визвав міліцію, ну, поліцію. Визвав, акт написали, все. І досі, до сьогоднішнього дня ніхто не помагає. Я думаю, ну так, да, великі втрати. Такий велосипед стоїть. Тоді стоїв 3 тисячі, зараз він такий стоїть дорожче. Бо китайський тоді він стоїть, може, зараз 3 тисячі. А це фірмовий велосипед був. Ну. Ця справа була по гарячим слідам, і вони все ж таки її не відкрили. Ну так, да. Це ну, ночі вийшло, ночі вкрали. Ну а цей сутра раненько, в 9-10 вийшов би на з під'їзду буквально перед дверима були. Наразі на лінію 102 з початку року звернулись близько сотні велосипедистів з заявами про те, що в них викрали їхні велосипеди. Тобто дана цифра є досить значною. На жаль, патрульна поліція працює тільки по гарячих слідах, тому нами було знайдено 3 велосипеди. Тобто по гарячим слідам затримано 3 злочинців, які викрали дані велосипеди. Анна Чесановська, Максим Захарченко і Юрій Чорний для інформаційного випуску.